Прямо теж на зелений хрестик дивимося. Отак, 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 ага. Отак, о, клас. У Івано-Франківську відновив роботу медичний центр із Сєвєродонецька. Засновник та головний лікар закладу Вадим Водяник розповідає, що у рідному місті центр працював понад 20 років. Однак із початком повномасштабної війни його довелося закрити. На Івано-Франківщину Вадим Водяник переїхав у березні. Спочатку працював у Коломийській лікарні, пізніше оперував пацієнтів із вадами зору у центральній міській лікарні Івано-Франківську. Лікар розповідає, думав, що переїжджає ненадовго, тому не забрав із собою обладнання. Коли вирішив релокувати бізнес, виявив, що техніку викрали російські окупанти, тож понад 90% необхідного для роботи медцентру у новому місті довелось закуповувати знову. Ось я привіз оце, сєвєродонецький приборчик, і там ще стоїть, бачите, трошки вивезли, він буковка відклеїв, ну нічого. От, і там ще один стоїть, інструмент, я трошки привіз інструменти, яким оперую, мікроінструмент. А все інше, ну якось там придбали, там щось, кредити, там таке якось. Лікар розповідає, що у Івано-Франківську відкрили медцентр у зменшених масштабах у порівнянні з тим, який працював на Луганщині. Тут надають послуги з офтальмології, косметології і дерматології. У Сєвєродонецьку штат закладу налічував 50 людей, у релокованому закладі – 8. Половина з них – вимушені переселенці, решта – місцеві, каже Вадим Водяник. У мене було 600 з лишнім квадратів, і тому думали вже трошки вже розширюватися ще. От, але... Ну так от, тому ми, і колектив вже невеличкий. Ну працюємо, працюємо, подивимося, як там далі буде. Пацієнти потроху є, важкий час, бо треба воно ж заробити, щоб хватало і на оренду, і на зарплати, і там і на життя, і щоб ще хватало трошки перечислити на ЗСУ трошки треба, що ж таке, стаття розходів вже, як вже така обов'язкова. Марина Царинник – медсестра у цьому медичному центрі. Жінка із Лисичанська. До повномасштабної війни працювала у кардіологічному відділенні місцевої лікарні. Переїхала до Івано-Франківська в кінці лютого. Каже, обрала це місто, адже часто його відвідувала і раніше. Ми виїздили ще 24-го, тому що в 14-му році моя сім'я дуже допомагала ЗСУ. І ми були в розстрільних списках. Списках ви, мабуть, про такі чули. Тому мені сказали, що у вас є 1,5-2 години на те, щоб поїхати з дому. Дитина вчилась тут і жила. Я приїжджала в гості. І родичі у мене є тут, у Івано-Франківській області, в двох селах. Тому я можу вам сказати, що взагалі я себе десь аж місцевий тут почуваю. Так що не було ніякої адаптації. Марина розповідає, що у квітні її син пішов воювати, а вона почала шукати роботу. Натрапила на інформацію, що сюди релокувався медцентр, який жінка відвідувала на рідній Луганщині, тож вирішила перепитати про вакансію в ньому. Зустрілася з Вадимом Валерійовичем, запитала, чи не хоче він взяти мене на роботу, не дивлячись на те, що в мене ж немає, розумієте самі, що немає досвіду роботи в офтальмології взагалі, тому що я як прийшла, так і працювала в відділенні кардіології, але він мене взяв. Дуже гарний колектив. І нічого, потроху навчилася, вчусь далі. У Івано-Франківському медцентрі із Луганщини працює 2 місяці. На сьогоднішній день нам тут дуже комфортно, дуже класні люди, дуже комфортне місто. По-перше, слава Богу, що тут тихо. До нас приходять наші пацієнти, які з Сєвєродонецька теж переїхали, або з Луганської області теж переїхали, знали про нас, ходили до нас ще з Сєвєродонецьку. Вадим Водяник розповів, що після перемоги планує відновити медцентр у Сєвєродонецьку. Однак і в Івано-Франківську заклад продовжить працювати. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.